Снова привіт! Ви на каналі Чиста Відкрита Буктів. Сьогодні я з вами Аліса. У нас книгетика «Вельветовий кролик» або «Як оживають іграшки». Часть майстрів, найкраще дітям. Ось. І написав Марджорі Вільямс. А щоб дізнатися, що в цій книзі, треба поставити лайк, підписатися на цей канал і поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ось усе зробили. Усе? Даю вам ще 5 секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну все, розповідаю. Було ж новий рік. І хлопчику подарував вельветового кролика. Це такий, як розповідає кролик, дешевий і негарний матеріал. В нього в ушках шовк. Ось, а він набитий стружкою дерева, опилками. Ось, а усі іграшки в нього гарні. В його кімнаті, і він зустрівнете його. Прекрасного, ну старого і запелюченого. Коня з шкіри. Ось, а потім з них. Хлопчик дуже любив вельветового кролика. Ось. А кінь тоді сказав, що він дуже багато бачив іграшків, які уходили, вони були металеві, нові, вони вміли розмовляти. Але вони не оживали. А дитяча кімната, там оживають усі іграшки. Ну як? І не усі. Ви можете дізнатися в цій книзі. Він так любив зайчика, що з ним постійно грався, а потім захворів хлопчик. Ось, а зайчик був розтряпаним, був, у нього нос став не ржавий, як тоді був, а подряпаний, шовк випав із вушок. Він став безформеним. А хлопчику то був досі той єдиний і гарний-пригарний кролик. А потім побачив лікар і ж те саме. Няня, що той кролик просто якийсь мішок, і сказала його спалити. Його викинули на двір. А тоді був дуже багато роботи. У садівника він сказав, що завтра усе спали. А вибіжав з під кучу цей кролик і почав плакати. Він так не став. Справжній. Він став справжнім. Ну, чомусь він був досі негарним. І потім виросла квітка. І там була фея. А що сказала фея? І що трапилось? Ви можете дізнатися, якщо прочитаєте цю гарну книгу. Тут і дуже гарні ілюстрації. Усім рекомендую. А всім па-па-па-па!